Добрый вечер, уважаемые телезрители. В прямом эфире программа «Наедине со всеми» и я, ее ведущий Александр Катунцев. 31 октября лидер политической партии «Удар» Виталий Кличко прибыл с визитом в Одессу, после чего посетил несколько районов Одесской области. После приезда Виталия Кличко в наш регион Одесская область в прямом смысле слова захлебнулась черным пиаром. Самое неприятное, что во всей этой грязной возне были задействованы работники бюджетной сферы. Сегодня мы попытаемся понять, почему представители правящей партии уже сейчас так активно пытаются дискредитировать партию «Удар» и ее лидера Виталия Кличко. Насколько опасным оппонентом Виталий Кличко является на политической арене для ныне действующей власти. И сегодня в гостях у нас в студии председатель Одесской областной организации политической партии «Удар» Виталия Кличко Андрей Юсов. Добрый вечер, Андрей Владимирович. Доброго вечера. Ну, перед началом нашей беседы традиционно хочу напомнить телезрителям, что мы проводим интерактивное голосование. И сегодня хотелось бы узнать ваше мнение вот по какому вопросу. Кого из возможных кандидатов в президенты власть сегодня опасается более всего? Как обычно, три варианта ответа. Тимошенко, в этом случае звоните по номеру телефона 728-0170. Если же вы считаете Кличко, в этом случае набирайте номер телефона 728-0171. Если же Яценюка, звоните по телефону номер 728-0172. Кроме того, если у вас будут вопросы непосредственно к нашему гостю, звоните по телефону прямого эфира 728-7207. Итак, Андрей Владимирович, я для начала предлагаю посмотреть сюжет на эту тему, для того, чтобы телезрители понимали, о чем идет речь, да, напомнить им эти события, а затем мы приступим к ее обсуждению. Виталий Кличко встретился с жителями трех южных районов Одесской области. Судя по тому, как его принимали, популярность партии «Удар» растет. Одновременно это лучший показатель недоверия народа к власти. Людям надоели пустые обещания чиновников. От государства ждут реальных дел. «Удар» предлагает конкретную программу реформ во всех сферах общественной жизни. И главное, полная смена власти, разрушение системы коррупции. Правовой беспредел в стране, где судьи, милиция, прокуратура должны защищать интересы людей. Они же являются налетчиками, рэкетерами, бандитами, переодетыми в форму, узаконенными. Ответная реакция последовала сразу. В 21 из 26 районов области распространялись листовки и печатались заказные материалы против лидера «Удара». По распоряжению Одесской областной государственной администрации в районных газетах появилась статья «Кто вы? Гер Кличко». В связи с этим глава областной организации партии «Удар» Виталия Кличко Андрей Юсов выступил с заявлением. В рассылке по СМИ явно угадывается почерк главного идеолога партии региона в Одесской области Виктора Волкова. Столь циничной и бессовестной была его кампания, развернутая против «Удара» перед выборами 2012 года, когда область была буквально завалена его листовками «Фашизм не пройдет». История повторяется. Листовки и статьи – явное дело рук господина Волкова, депутата облсовета и чиновника. Для распространения лживой информации правящая партия позволяет себе наглое использование работников бюджетной сферы, учителей, медиков, воспитателей, дворников. Почтальоны разносят грязную пиар-продукцию по домам. Все эти факты говорят только об одном. Силами работников бюджетной сферы партия регионов прокладывает себе дорогу на выборы 2015. Людям не дают ни копейки за агитацию. Партия регионов делает себе пиар за деньги налогоплательщиков, за обычную положенную бюджетникам зарплату. Учителя, врачи, воспитатели детских садов, почтальоны и дворники запуганы и просят о помощи. Власть не просто нагло использует людей. Речь идет о политическом насилии над работниками бюджетной сферы. Областная организация партии «Удар» Виталия Кличко обращается к новому председателю областной государственной администрации Николаю Скорику с требованием остановить беспредел и четко отделить предвыборную кампанию от работы областной и районных администраций, а также выявить и наказать виновных за распространение подобных листовок и статей. Александр Виноградов, Евгений Войтенко, телекомпания «Круг».
Ну, мы напомнили нашим телезрителям, как проходил визит Виталия Кличко в Одесскую область и, собственно говоря, что развернулось, какая грязная кампания после этого визита. В сюжете использовались ваши цитаты, и вы напрямую, как говорится, там сказали, кто в этом виноват, кто главный организатор этой кампании, грязной кампании. Обвиняли, естественно, партию регионов. Ради справедливости надо заметить, что мы сегодня приглашали в наш эфир, в студию представителей партии регионов. К сожалению, никто из них не откликнулся на наш призыв, и все они отказались пообщаться с вами, подискутировать в прямом эфире. Поэтому вопрос у меня, естественно, будет только к вам. И как бы вы прокомментировали вот то, что мы видели на экране, конкретные случаи, конкретные факты представителей власти, действия представителей власти? Дійсно, нещодавно відбувся візит лідера партії «Удар» Віталія Кличко в Одеську область. І для Одеського регіону це надзвичайно знакова подія, тому що після оголошення про свої наміри йти в президенти, балотувати на цю посаду і боротися за цю посаду на наступних президентських виборах, саме Одещина стала першим регіоном, який відвідав Віталій Кличко. Ми планували і розраховували на значно довший візит перебування в Одеській області, але ми всі розуміємо, в якій зараз ситуації знаходиться країна. Ми напружені чекаємо результатів Вільнюського саміту. Візит був лише дводенним, але за ці два дні вдалося зробити дуже багато. Відбулася низка зустрічей в Одесі, зустріч з студентами, прес-конференція, яка спричинила серйозний резонанс, стала знаковою для Одеси, зустріч з партійним активом і поїздка на південь Одещини, південь Одеської області, зустріч з мешканцями Кілії, Арциза і Ізмаїла. Всього три населених пункти в області. Але вони настільки налякали владу, настільки налякали тодішнє керівництво Одеської обласної адміністрації, партію «Удар», партію регіонів, перепрошую, в Одеській області, що, ну, власне, запрацювала машина контрпропаганди, чорного піару, яку відновили після минулої парламентської кампанії. І завдяки цій машині чорного піару вся область дізналась про те, що Кличко був в Одесі, тому що в кожен район Одеської області бюджетники були зобов'язані доставити негативну інформацію, листівки без вихідних даних про перебування Кличка, ну, якби з негативної точки зору регіоналів, в Одеській області. Прес-служба обласної адміністрації, як це не дивно, розіслала темники в усі районні газети, які фінансуються за наші з вами кошти, за кошти платників податків обласного районних бюджетів. Розіслали темники з тим, яку саме статтю необхідно надрукувати в кожній районній газеті. Ну, вона, власне, одна типово пішла в усі районки. Те, що сьогодні за цим столом відсутній представник партії регіонів, це, по суті, зізнання. Явка, або точніше, не явка з повинною. Партія регіонів от сьогодні на цьому ефірі, шановні одесити, зізналась, що так, вони безсовісно експлуатують бюджетники, використовують адміністративний ресурс і не гребують брехнею і чорним піаром в боротьбі проти опозиції. Ну от, наскільки мені відомо, в некоторих районах області цей візит пытались вообще сорвать, то есть не допустить того, чтобы Виталий Кличко встретился со своими избирателями, со своими поклонниками, те, кто его знают и любят. Я бы хотел, чтобы вы подробнее рассказали о визите, как он проходил. То есть все-таки те встречи и со студентами, с молодежью, и в районах области. Ведь наверняка там были какие-то интересные моменты. И вот удалось ли оппонентам Кличко осуществить свои коварные планы и сорвать какие-то визиты? Ну, найперше, визит лідера «Удар» Віталія Кличко в Одеську область відбувся, ну, власне, і за його оцінками, і за оцінками журналістів, експертів, які за цим спостерігали, на надзвичайно високому емоційному рівні, на високому піднесенні. Ну, до порівняння, в Арцизі і в Кілії були заброньовані зали, десь по 400 чоловік в залі, але зустрічі довелось проводити на вулиці, в екстреному порядку. Це серйозна організаційна робота, але вона була проведена, тому що людей прийшло і в Арцизі, і в Кілії понад 1000 на зустріч з Віталієм Кличком. Ну, якщо враховувати, що це населені пункти з населенням там до 20 тисяч людей, то ви можете уявити, наскільки це високий інтерес до того, що сьогодні відбувається в країні, і наскільки висока громадянська позиція, попри залякування, попри пропаганду, люди не злякались
прийти на зустріч з представником опозиційних сил, з лідером опозиції і, власне, почути іншу версію подій, ніж ту, якою нас годують в щоденному режимі інформатори про народний бюджет, про покращення, про інші проекти. Безумовно, були курйози. Ну, наприклад, в Кілії пробували організувати спеціально для цього в цей же день, цей же час, неподалік від місця зустрічі, концерт для бюджетників, на якому явка бюджетників була обов'язкова. Найбільш кумедні випадки, безумовно, були в Одесі. Під час прес-конференції, перед початком прес-конференції, група пікетувальників виступала проти візиту Віталія Кличка в Одесу. Це були студенти. Можливо, студенти вищих навчальних закладах чи професійних технічних училищ. Але, ну, очевидно, люди не агресивні, їм або їх змусили, або мотивували в якийсь спосіб. Вони прийшли виступити проти, а вийшло, що виступили за, тому що Віталій Кличко підійшов до них і спитав: «Хлопці, а чого ви тут стоїте?» І ніхто з них не зміг точно пояснити. Зате зізнались під камери, що, ну, їм пообіцяли гроші. Дуже швидко організатори цього дійства, які, очевидно, були представниками Партії регіонів, зрозуміли, що студенти не та зброя, якою можна воювати з лідером удару, з Віталієм Кличком, і поміняли студентів на алкоголіків. І вже через півгодини те саме місце проведення брифінгу пікетувала група людей асоціального вигляду, ну, які просто, ну, видно було, що у них проблеми з адаптацією, з проживанням в нашому суспільстві. І дуже було цікаво і кумедно, коли плакат якимось чином проти алкоголізму, значить, тримала людина, ну, яка, у якої, очевидно, є з цим проблеми. Але, ну, низький рівень організаційної роботи, низький рівень креативу і погане ставлення до одеситів. Тому що, ну, невже регіонали думають, що одесити можуть сприйняти ось такий ширпотреб. Я по-іншому, ну, якби це назвати, інформаційний не можу. Пройшло все дуже добре. Наслідки колосальні для Одеси, тому що Одеса стала першим регіоном, і це не дивно. Оскільки майбутній результат президентської кампанії 2015 року великою значною мірою буде вирішуватись саме на півдні та сході нашої країни. Навіть не Київ, не Західна Україна і не Центральна Україна. Ми тут з вами, шановні одесити, мешканці Одеси, регіону, нас мільйони. Ми, мешканці Півдні і Сходу, маємо обрати новий, інший вектор. Ми свого часу, наша країна, в основному велика група, кількість виборців Сходу і Півдня країни, повірила хорошим обіцянкам Партії регіонів і Віктора Януковича. Ну, обіцяли нам нові робочі місця, податкові канікули, почути кожного обіцяли. Ну, напевно, хороші речі. На жаль, ми побачили, що правда кардинально відрізняється від цього. І тому сьогодні настільки високий попит і запит суспільства на нових лідерів. І, очевидно, на Півдні і Сході, ну, сьогодні вимальовується, що багато, безліч людей таким лідером бачить саме Віталія Кличко. Ну, то, що Віталія Кличко люблять, знають і вважають в Україні, я говорив не раз, да і далеко за її пределами. Ну, от то, що на предстоящих президентських виборах буде задействован адмінресурс, ну, понятно уже сейчас, даже вот по тем фактам, которые мы видели в сюжете, о которых было сказано в нашем сюжете. Вот в связи с этим, что представители оппозиции могут противопоставить этому, ну, на мой взгляд, довольно-таки мощному ресурсу? Как защитить себя, как защитить свой выбор? Ну, тут, власне, ми повинні говорити не лише про опозицію, тому що коли мова йде про адміністративний ресурс, ми вже так до цього словосполучення звикли. Адміністративний ресурс. Ну, в цих двох словах, окремо взятих, нічого поганого немає. Але за реальним застосуванням цього чинника стоять долі реальних людей, стоять бюджетні кошти і неефективне використання влади як такої. Дійсно, після візиту Віталія Кличка в Одеську область хвиля пішла чорного піару. І нас, мене як голову обласної організації партії «Удар», обурила не власне сама інформаційна хвиля. Я звик до того, що регіонали, починаючи ще з 2004 року, нічим іншим в своїй інформаційній політиці, окрім як агресивної контрпропаганди, розвішенням штампів, ярликів, використання міфів іще радянського періоду, радянської пропаганди, нічим іншим вони оперувати не можуть. І, ну, якщо у вас немає розрахунку на якісь позитивні інформаційні приводи, ви, напевно, маєте право і на контрпропаганду. Але, вибачте, коли це робиться руками бюджетників, а то і річ, звісно. Коли це робиться руками вчителів, яким ви і так уже по 3 місяці не виплачуєте зарплату,
Коли це робиться руками медиків, які замість того, щоб рятувати життя людей, повинні розносити ці агітки партії регіонів або агітувати хворих вступати в партію регіонів. Коли це робиться руками підприємців, яких, наприклад, в Саратському районі при спілкуванні з податковою змушують автоматично вступати, писати заяву на вступ в партію регіонів. Ми згадували конкретні приклади. Великомихайлівський район, вчителів зібрали на нараду. Там, до речі, директор школи – це дружина однієї шкіл, дружина голови райадміністрації. І розмова була приблизно наступного характеру, що ваше першочергове завдання, перше завдання – це навчальний процес. А завдання 0-1 – це вибори президента України Віктора Януковича. І за результатами – це цитати. Я ще раз кажу, це цитати, будь ласка, якщо представники партії регіонів з цим не погоджуються, я запрошую до прямої дискусії. Ми зробили дуже емоційну заяву, перейшли на особистості і сказали, що конкретні люди винні і стоять за розповсюдженням чорного піару. Зокрема, лунало прізвище пана Волкова. Він сказав, як мені передали, образився і сказав, що ця інформація не відповідає дійсності, це категорично не так. Я готовий дискутувати, відкритий. Будь ласка, давайте говорити. Можливо, ви скажете, що ні, не я, інший представник партії регіонів. Ну, я не до чого тут. Ну, добре, я визнаю цей факт і будемо говорити з справжнім винуватцем подій. У Великомихайлівському районі це вчителі. В інших районах це медики і інші представники бюджетних сфер. І їм не залишають вибору. В ультимативній формі їх як кріпаків використовують. Як колись були кріпаки в Російській імперії, перед цим ну, у нас, да, якби... панщина була польська, так і зараз наші бюджетники в таких же ролях відбуваються. В місті Ізмаїл, наприклад, ну там уже влада боїться, крупне місто, тому ну, не так просто напряму бюджетники використовувати. Там просто представники партії регіонів, активісти, які одного дня роздають флаєра партії регіонів, другого дня контрпропаганду проти Кличка і Удара. Тобто ну, там все більш-менш видно, не приховано. Тому я ще раз повторюю вже через засоби масової інформації, дякую телеканалу «Круг» за надану можливість. Я звертаюся до нового керівництва обласної адміністрації. У вас є сьогодні всі можливості для того, щоб порвати цю, розірвати цією порочною практикою і зробити так, організувати роботу, що обладміністрація – це окремо, виборча кампанія – це окремо. Дуже погано, коли у нас успіх політичної сили на цей успіх кидають на вівтар все і вся, і бюджетників, і всю виконавчу вертикаль, і правоохоронні органи. Так бути не повинно. І, на жаль, перші сигнали є не дуже хорошими. От останні новини про те, що ректор Одеського політехнічного університету очолив міську організацію партії регіонів. Ну, ви знаєте, навіть на емоційному рівні, я вважаю, що в демократичному суспільстві це не зовсім правильний сигнал. Ректор крупного вузу, Одеський політех, один з найбільших вузів країни, має, безумовно, в першу чергу бути лідером в сфері інтелігентності, думки, наукової думки, але не в сфері політичного протистояння. І я, з свого боку, хочу сказати, що коли партія «Удар» буде партією влади, то ми не будемо використовувати авторитет людей, їхні посади для агітації, для адміністративного ресурсу. Кожен має бути успішним в своїй сфері, політик має займатися політикою і не шукати спини інших, за яких можна прикритись. Чи це професор, чи це священник, такого бути не повинно. Є у нас дзвінок від телезрителей, давайте послухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я скажу маленьку репліку по поводу Гера Кличко, що Гер Кличко розмовляє українською мовою гораздо краще, ніж чиновник першого рангу вместе з гарантом Конституції і без бумажки. И в том числе еще, как мне известно, на нескольких иностранных языках. Это такая реплика. А вот я согласна полностью с Андреем Владимировичем о том, что бюджетные деньги используются. Используются бюджетники вот в таком приказном. И кем они используются? Конечно, партии власти, партии регионов. И вот меня удивил, у меня такой вопрос. Как узнать, сколько бюджетных денег заплатили замминистру, чтобы он присудил Одессе первое место как городу лучшего благоустройства. Я себе представляю, какие города худшего благоустройства. То есть наш город, если вы в курсе, занял первое место по благоустройству города.
И я не думаю, что это было, конечно, так, потому что и ваш канал всегда показывает, что сейчас творилось при Костасеве в городе, какой беспредел. Так сколько бюджетных денег пошло на взятку этому замминистру? Вопрос понятен ваш. Не знаю, есть ли на него ответ у вас, Андрей Володимирович. Я дякую за питання, хоча безумовно воно носить риторичний характер. І я дуже сумніваюся, що тут мова йде про якісь фінансові стимули. Один представник партії регіонів похвалив іншого представника партії регіонів. Похвалили ж не Одесу, а партію, яка знаходиться фактично при владі. І їхня проблема полягає в тому, що вони роблять вигляд, або хочуть жити в інформаційному вакуумі. Ну, така Північна Корея, де включили телевізор, а там один-два канали, і всі показують чудово, всі хвалять владу, досягнення розповідають. Ну, все прекрасно. Україна – інша велика європейська країна з достатньо розвиненим громадянським суспільством і в тому числі інформаційною складовою. І ну, дуже важко на чорне казати біле. Одесити вільні люди, які ми живемо і ходимо по цьому місту. І якщо кажуть на чорне-біле, ну, ми це бачимо і відповідно не сприймаємо. Ну, очевидно, що оцінкою, зокрема, і стану благоустрою Одеси стало фактично, парадоксально звучить, але звільнення одеського міського голови Олексія Костосєва, який віднедавна знаходиться в Лондоні. Його звільнили, хоча одеський міський голова, або міський голова – це посада обрана і посада, яку обирають всі одесити, але його колись не обирали, а призначили. І, відповідно, він не сам пішов, його звільнили. Оце є справжня оцінка, яку, зрештою, підтвердили і самі представники партії регіонів, коли сказали про те, що ну, такий стан речей довго тривати не може. Оце є справжня оцінка. Все інше – це від лукавого, це спроба нас задурити, затьмарити. Ми насправді бачимо, що відбувається в місті. Ну вот, кстати, по тому, что происходит в городе и в области, и по тем фактам, о которых мы сегодня говорим, наверное, можно с уверенностью сказать уже, что президентская кампания по выборам 2015 года уже стартовала. И как вы считаете, насколько будет грязной вот эта президентская избирательная кампания 2015 года, и что еще возможно ожидать или следует ожидать от партии власти? То есть к чему надо быть готовым? Партія регіонів, ну, власне, показує, що по-іншому працювати не вміє. І з цикла в цикл, незалежно від того, чи вона знаходиться при владі на національному рівні, чи при владі лише на рівні регіональному. А я нагадаю нашим глядачам, що і в період президентства Віктора Ющенка партія регіонів в Одесі і в регіоні була при владі, тому що на основі саме цієї політичної сили формувалась більшість Одеської обласної ради, наприклад. Так от, на жаль, по-іншому, окрім як жорсткою такою трешевою контрпропагандою, клімити своїх, шельмувати своїх опонентів, ворогів, вішати ярлики, говорити абсолютно неправду, вони не вміють. Вони бояться опозиції, бояться демократичні сили. Сьогодні, очевидно, найбільше бояться персонально Віталія Кличка. Це йому висока оцінка з боку партії регіонів, тому що ну, страх видно, він якби ці флюїди відчуваються. І замість того, щоб протиставляти якісь конструктивні речі, або реальні здобутки своєї роботи, або програми майбутнього, ну, очевидно, ні того, ні іншого немає, і стан економіки говорить сам за себе, і проблеми роботи казначейства дуже яскраво свідчать про проблеми, які ми сьогодні маємо, і багато інших аспектів. От нам намагаються пояснювати, що не голосуйте за опозицію, вона дуже погана. Так, ми погані, але опозиція ще гірше. Ну, тупіковий шлях. Ми до цього готові, контрпропаганди ми не боїмося, але я ще раз повторюсь, що ми не повинні дозволити і не дозволимо. Ми, я кажу, і політичні сили демократичні, і правозахисні організації, і засоби масової інформації, однозначно так, громадянське суспільство. Ми не повинні дозволити, щоб в рамках виборчої кампанії принижувалась людська честь і гідність. Щоб люди, які працюють за відверто за копійки, були змушені ще й обслуговувати забаганки влади. Найгірше в адміністративному ресурсі – це те, що влада за допомогою влади намагається залишитись при владі. Тобто будь-які інші сенси її діяльності, як господарська частина, економічна частина, розвиток, просто втрачаються. Вони живуть для того, що виживають для того, щоб виживати. Але це все робиться, я ще раз підкреслю, за наш з вами рахунок. Інших грошей, крім наших, громадян України, у цієї влади немає. І в народного бюджету, і в інших бюджетів, якими сьогодні розпоряджається ця влада партії регіонів, також немає.
Тому це боротьба за наші з вами гроші. Ми готові боротись. Але в законній інформаційній площині, в боротьбі ідей, проєктів, програм, але не боротьбі чорного піару. Угу. Є ще один дзвінок. Давайте послухаємо одеситів. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Вопрос по выборам. Ни для кого не секрет, что в 2010 году выборы были сфальсифицированы. Об этом же не говорил только ленивый. А вот скажите, пожалуйста, если потребуется, будете ли вы в 2015 году защищать результаты выборов? Иначе все получится как в 2010. Спасибо. Спасибо за вопрос. Я скажу вже сьогодні за себе, що так, я готовий. Я скажу сьогодні за кожного члена партії «Удар» Одеси і Одеської області. Так, ми готові. Я, напевно, скажу за представників і колег по опозиції. Так, однозначно, ми готові захищати результати виборів. Але я також просив би таку позицію підтримати і кожного виборця. На жаль, сьогодні дійсно в Одесі, в Україні є потреба для пересічного громадянина, пересічного виборця не просто проголосувати і кинути бюлетень в скриньку для голосування, як це робиться в усіх нормальних країнах, але ще подумати і простежити за тим, що буде далі з вашим бюлетенем. Я прошу всіх бути готовими захистити свій вибір. Вибір під час надзвичайно важливих перегонів президентських 2015 року. Ми вже сьогодні, на жаль, маємо підстави вважати, що в Одесі, зокрема і в Одеській області в тому числі, надзвичайно жорсткі будуть заходи з протистояння саме демократичному воєвиливанню одеситів. Знову, напевно, ми побачимо каруселі, знову, напевно, ми побачимо мертві душі, ми побачимо багато речей, але це все буде нічого не варте, якщо люди прийдуть, проголосують, і наші з вами голоси не вкрадуть. Тому, будь ласка, ідіть спостерігачами. Будь ласка, вимагайте стежити за дотриманням виборчого законодавства. Кожен вибір сьогодні від нас з вами залежить доля, знову ж таки, нашої країни, нашого міста. Я переконаний, що разом у нас все буде добре. Андрій Володимирович, поясніть мені, будь ласка, чому вже зараз правляча партія направила всі свої зусилля на дискредитацію именно партии «Удар» и ее лидера. Почему другие представители оппозиции не вызывают такой реакции у представителей власти? Ну, насправді, чому ми тут декілька причин є. Є причина, зрозуміло, соціологія. Є карти, от люди дивляться, влада регулярно на замовлення, адміністрація президента проводить по всій країні, в тому числі в Одеській області, заміри, рейтинги. І ці рейтинги показують неприємні для неї речі. Тобто це може говорити о реальному рейтингу? Це реальний рейтинг. Кандидата. І, власне, це публічні рейтинги, результати соціологічних досліджень. Ви сьогодні можете ознайомитись в відкритому доступі. Всі дослідження показують, що саме Віталій Кличко з найбільшою перевагою виграє в другому турі у діючого президента. І з цим треба щось робити. А отут уже починається, зокрема, і місцева ініціатива в кожному регіоні, боротьба або не боротьба, поки не почалася активна фаза кампанії, відбувається по-різному. Зрозуміло, коли буде централізована всеукраїнська кампанія, то це будуть одні меседжі. Хоча я скажу, що хвиля чорного піару зараз торкнулася не тільки Одеської області, низка інших регіонів, але переважно схід і південь країни, я хочу зауважити. Угу. Тобто електоральна, як вони вважають, електоральна вотчина, або в лапках канонічна територія партії регіонів, сьогодні виявляється, що далеко вже не така регіональна. І соціологія це показує, вони бояться, а все інше, от як вони діють. Це вже, колись був такий епізод, декількох громадських активістів побили в результаті акції протесту представників правоохоронних органів. Це було давно, декілька років, багато років тому, ми йдемо розбиратись з міліціонерами, що таке, що відбувається, що за свавілля. Підполковник так вибачається, каже, це недостатка образування. Я не буквально, звичайно, але тут іде мова не про освіту як таку. Я переконаний, що дипломи у всіх є, або справжні, або куплені, як у нас часто буває. Це від браку рівня політичної, правової, громадянської культури. Чомусь представники або технологи партії регіонів, які приймають рішення про розповсюдження чернухи руками бюджетників, вони думають, що people's have it. І тут я вже апелюю до одеситів. Давайте не будемо дозволяти ставитись до себе як до якихось неосвічених, нерозумних людей.
Ми все прекрасно бачимо і розуміємо. Я думаю, що такі брутальні речі проходити не повинні. Ми маємо змусити владу, зокрема, працювати більш ювелірно. Тому що ну, дуже груба робота. Шановні технологи партії регіонів, ну ви грубо працюєте. Я не знаю, за що вам платять гроші. У нас є ще один дзвонок. Давайте послухаємо. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Дуже хотілося б узнати ваше мнение. От всі кажуть, що удрав, як криса з тонущого корабля Костусів в Великобританію. А хто буде відповідати тут, в Одесі, за розбазарювання бюджету, за ізуродоване обрізкою дерев'я в город і за все те, що натворила його команда професіоналів? Ведь дёру зараз дадуть ще й інші люди. Ваше мнение, як можна помішати вот этому бегству від відповідальності? Спасибо за вопрос. Дякую за питання. Найважливіша відповідальність, ми всі повинні розуміти, що відбулося. От є дійсно така природня і зрозуміла ейфорія від того, що Одеса позбавилась від Костусєва. І в мене самого через таке рішення піднесений настрій. Але ми повинні розуміти, що системно, стратегічно, на жаль, нічого не відбулося. Партія регіонів, партія влади, як керувала ситуацією в країні, в області, в місті, так і продовжує це робити. Всупереч правовим нормам закону про місцеве самоврядування, всупереч логіки взагалі існування місцевого самоврядування, ну, в ручному режимі поміняли міського голову. Але партія регіонів поставила іншого керівника, вони продовжують управляти містом і нашою областю. Головна відповідальність для будь-якої політичної сили – це відповідальність політична. Тому на наступних виборах – президентських, парламентських, місцевих – одесити, мешканці Одеської області мають чітко поставити свій вирок партії влади, яка багато років керувала нашим містом. Ще раз нагадаю, у нас голова обласної адміністрації, представник партії регіонів, автоматично, який очолює обласну організацію партії регіонів після призначення на цю посаду, керує містом більшість депутатський корпус партії регіонів, областю партії регіонів, обласна рада партії регіонів. Тобто немає більше кому заважати. Попередники тут уже якби не вирішують питання. Що стосується Олексія Костусєва, то це ну, найгірше, напевно, з того, що могла запропонувати партія регіонів, партія влади нашому місту. Це величезна політична сила. І я не можу огульно стверджувати, що всі в ній однакові і в ній немає фахівців. Напевно, серед неї також є професіонали з чітким розумінням ситуації, які би ну, не спричинили до таких катастрофічних наслідків для міста, як це зробив Олексій Костусєв. Тому ситуація для Одеси, або відповідальність для Одеси з боку партії регіонів лише погіршується. Вони добре знали, хто такий Олексій Костусєв. І добре знали, що він буде робити в місті. Більше того, допомагали йому це робити. Тому що ну, досить довгий час, 3 роки, безперервно одесити бомбардували і адміністрацію президента, і керівництво партії влади з інформацією про те, що насправді відбувається в місті. І реакція прийшла тільки зараз. 3 роки. За цей час скільки грошей, скільки майна, скільки нервів і інших ресурсів одеської громади ми втратили. Ну, але дорогою ціною, але це урок, який нам всім також піде на користь. Махровому популізму, навіть якщо він заховається за рейтингами персональних національних лідерів партії влади, вірити не можна і не треба. Тому, ну, це вже сторінка, яку ми пройшли. Тепер Олексій Костусєв буде їсти вівсянку, популярну британську страву, да, якби, про яку писав ще Артур Конан Дойль. Я бажаю йому смачного, але бажаю також відповісти і компенсувати якимось чином те лихо, яке він наробив в Одесі. Якщо буде в Україні, то, напевно, і перед правоохоронними органами. Я, честно сказать, хотел коснуться этой темы, и видите, я не ошибался, потому что для наших телезрителей, видать, эта тема ну, и вызывает живой интерес, где, почему так произошло. И вот в продолжение я хотел бы узнать, а почему именно так? Вот вы сказали, что политтехнологи ну, слабо работают, как-то они все это уж слишком грубо делают. И почему именно бегство из города? Неужели нельзя было это все обставить, ну, как... чтобы выглядело более-менее благопристойно. Почему вот так вот, развернувшись по-английски, не попрощавшись, уйти, не объяснив ни причин, ни депутатскому корпусу, ни своим избирателям, которые все-таки были у него? Почему именно бегство? Ну, напевно, вы правильно сказали, у Костусєва були виборці, але слово ключове «були». Сьогодні їх в Одесі не залишилось. І
знову ж таки, що Партія регіонів технологічно часто в своїй роботі і тіньовий штаб спирається на результати соціологічних досліджень. В тому числі перед прийняттям такого рішення, як звільнення або дострокове припинення повноважень міського голови, проводили дослідження в Одесі, як до цього ставляться одесити. А виявляється, ставляться на ура і з позначкою, що давно пора. Олексій Костосів пішов з Одеси, точніше втік, рівно так, як йому дозволили піти. Ні в якій іншій формі він не міг зберегти якісь гарантії навіть власної безпеки. І те, що він сьогодні знаходиться нехай далеко за кордоном, але, зокрема, на волі, і не є активним фігурантом гучних кримінальних справ, хоча справи відкриті по факту багатьох зловживань, це, зокрема, ознака того, що він виконав поставлені перед ним умови. Ніяк по-іншому краще він піти не міг. Рейтингові, репутаційні, електоральні втрати партії влади від правління Костосів, представника партії регіонів в Одесі, вже нічим перекрити не можна. Ніякої іншої хорошої гри в цій ситуації бути не могло. Могло бути тільки гірше, тому що кожне сказане слово Костосіва на прощання одеситам сприймалось би лише і ще з більшою відразою, з більшим негативом на адресу правлячої партії. Тому я думаю, що це найменше з негативних варіантів, які могло бути обрано для партії влади, але не для одеситів, не для місцевого самоврядування. Ми зараз говоримо насправді спокійно про якісь страшні, незрозумілі речі для, наприклад, європейської спільноти. Я нагадаю всім, що дуже важлива подія буквально наступного тижня має відбутися. Саміт в Вільнюсі. Я сподіваюся, все ж таки, і я, як і мільйони співвітчизників, ми сподіваємося, що буде підписана угода про асоціацію. І ми станемо частиною європейської сім'ї народів. Не тільки географічно, ми і так в Європі, але, власне, по цінностях, по законам, по нормам. І така ситуація, коли адміністрація президента, партійний офіс звільняють міського голову, є неприпустимою в будь-якій європейській країні. Ситуація, коли губернатор, новопризначений губернатор автоматично очолює обласну або регіональну організацію правлячої партії, є дивною. І багато інших речей, які там сприймаються з великим подивом або з обуренням, тут у нас ще досі є нормою. І я сподіваюся, що найближчим часом ми будемо змушені не просто формально підписати ті чи інші документи і оголосити, що ми йдемо в Європейський Союз. Про це сьогодні говорять уже навіть представники партії регіонів. Як це їм не складно і як і важко їм це не дається. Але дійсно дотримуватись певних норм і стандартів. І тут представники опозиції мають велику конкурентну перевагу, тому що для нас ці норми не страшні. А от як за цими новими правилами буде жити партія влади, я, чесно кажучи, не знаю. Є ще один дзвонок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі, ми слухаємо вас. Якщо ви говорите зі мною, то я вас прекрасно слышу і вижу на екрані телевізора. Да, ми з вами. У мене дуже простий вопрос. Чуть-чуть подальше від телевізора отойдіть, тому що фонит. Так, пожалуйста. Скажите мне, пожалуйста, почему центральное телевидение в некоторых вопросах показывает депутатов, которые уехали в Москву и ратуют за оккупацию России Москвы, я имею в виду, а в то же время наши все остальные одесские телеканалы изображают украинцев, которые жили до прихода русских, вообще как свиньи. Второе. Чуть ли не все сотрудничали с фашистами и уничтожали всех, не говоря о тех миллионах, которые легли за Сталина, за Родину. Вот скажите мне, для чего эта супер-контрагитация, если люди хотят жить по-человечески? Я очень много побывал в Европе, во всех странах мира, и я посмотрел, как живут люди, не опасаясь, не оглядываясь, говоря, на то, что их завтра накормит властью. Спасибо. Спасибо за вопрос. Суть вопроса, я думаю, понятна, да? Почему происходит такая пропаганда? Почему? Тут питання на дві складові. Одне питання стосується, власне, Російської Федерації і того, що там відбувається. Відбуваються дуже прикрі речі, тому що близькі для нас, зрозумілий для нас російський народ, сусідня велика держава Російська Федерація. Сьогодні, на жаль, вся держава проводить негативну інформаційну кампанію для своїх громадян про нас, колишніх співвітчизників. Ми жили донедавна в одній країні.
І сьогодні дійсно українці, всі українці, і одесити, і луганчани, і мешканці Донецька, і Дніпропетровська, і інших регіонів, ну, для пересічного росіянина виглядають якось підозріло. Ми щось незрозуміло робимо. А ми всього лише хочемо жити по правилах. По правилах цивілізованих країн, по правилах цивілізованого суспільства. Європа, яка ми, це недалеко десь, ми прикордонна територія. Як і Західна Україна, Одеський регіон є прикордонною територією до Європейського Союзу. Тобто буквально декілька сотень кілометрів, і ми можемо виїхати вже на інші дороги, побачити інший державний апарат, інші правила гри. Для нас це все близьке і зрозуміло. І я би хотів, і тут сподіваюся, що і Росія від підписання угоди про асоціацію України і Європейський Союз тільки максимум користі для себе отримає. В плані наближення також себе до певних стандартів. А стосовно нашої влади і регіональних еліт, це дуже складне і непересічне питання. У нас шизофренія в одній голові. Коли начебто представники влади в Києві кажуть про те, що ми йдемо в Європейський Союз, рішення прийнято остаточно і безповоротно. І телеканали місцеві, які належать представникам партії влади, членам партії регіонів, займаються контрпропагандою проти Європейського Союзу. Мені це, причому в такій, знову ж таки, агресивній, маргінальній формі, мені це незрозуміло і неприємно. Ну, я тут, можливо, попросив би і журналістів бути дуже відповідальними по відношенню до свого міста, своєї професії і тих цінностей, які ви несете для нашого суспільства. Угу. Що ж, я думаю, не тільки вам це непонятно, поэтому... Вопрос, я не знаю, как на него правильно ответить. К сожалению, время программы нашей подходит к концу. Я хочу напомнить телезрителям, что сегодня мы спрашивали у вас, кого из возможных кандидатов в президенты власть сегодня опасается более всего. 37% наших телезрителей считают, что Тимошенко, 49% считают Кличко и 14% наших телезрителей считают Яценюка. То есть это в какой-то степени подтверждает те социологические исследования и, наверное, опасения представителей власти. То есть так проголосовали сегодня наши телезрители. Спасибо большое, Андрей Владимирович. Дякую вам, шановні глядачі, канал Круг. Да, я думаю, что мы эту тему, конечно же, будем продолжать освещать. Вы видите, какой живой интерес она вызывает у наших телезрителей. Спасибо большое, до свидания. До побачення. Что ж, уважаемые телезрители, наша программа подошла к концу. Всего вам доброго, до свидания, до новых встреч.